Збройні сили України кожного дня руйнують плани путінської орди. Зокрема, на Харківському напрямку бойові операції рашистської армії теж закінчуються поразками. Тому їм нічого не залишається, як чинити тиск на мирне населення. Вони відкривають вогонь по мирним домам, там, де ми знаходимося. Буває не то по нам, що працюють, а працюють іменно по цивільним будинкам і всьому остальному. Попри це, українські воїни мають високий бойовий дух та достатню кількість озброєння, аби нанести ворогу непомірних втрат. Ну, тільки одного жмурика знайшли. Остальні згоріли. Ми ж зайняли оборону на місці і чекали, зустрічали гостей. Чекали часа 3-4, дождались. І зустрічали їх. Салютами, привітом. Військовослужбовці впевнені, що такого опору від України не очікували ані західні партнери з ЄС і НАТО, ані сам ворог. Ксенія Гончук, Данило Іщенко, Військове телебачення.